Традиційно з 1 квітня починає діяти нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Діють такі обмеження на водоймах Кіровоградської області, Іскрівському, Кременчуцькому та Кам'янському водосховищах, на ріках Дніпро, Синюха та Південному Бузі. За інформацією обласного рибоохоронного патруля, в період нересту заборонено здійснювати вилов водних біоресурсів на нерестовищах, в тому числі з берега. До того ж, почастішали випадки, коли невідомі особи видають себе за інспекторів рибоохоронного патруля. У випадку виявлення порушень звертайтесь на гарячу лінію Кіровоградського рибоохоронного патруля. В цьому році було внесено зміни до правил любительського та спортивного. Під час цієї весняно-літньої нерестової заборони дозволяється вилов риби громадянами в дозволених місцях на два гачки. Тобто або це одне знаряддя лову з двома гачками, або два знаряддя лову по одному гачку на кожному знаряддя лову. Обмеження по вилову водних біоресурсів сягає таких критерій, як 3 кілограми плюс один трофей.